8 серпня по 12 вересня проходить місячник безпеки дорожнього руху. В рамках проведення місячника і також до проведення місячника ми дуже багато таких розмов, попередніх розмов ми проводили з нашими пішоходами. Мені дуже шкода, що люди не задумуються над тим, що все ж таки в даному випадку від них залежить їхнє життя і їхнє здоров'я. Люди, не задумуючись, перебігають дорогу, переходять дорогу в невстановлених для цього місцях. Це категорично заборонено. Хоча насправді штраф не є такий великий, штраф 51 гривня. Можна переходити тут приміщення? Так от, дивіться, буквально декілька метрів є пішохідний перехід. Ви знаєте, що одним із видів дорожньо-транспортних пригод... Нема скоростей. Та то, що немає скоростей, але є порушення правил дорожнього руху? Ще нема. Ну, бачите, ми попереджаємо. Ви вже мали намір це зробити. Як вас звати, пане? Я Юра. Пане Юрі, на перший раз ми хочемо вас попередити усно. Робити усне зауваження і порадити вам на майбутнє, щоб ви переходили проїжджу частину тільки в встановлених місцях, це на перехресті, це де є пішохідні переходи, де дозволено. Домовились? Адже неодноразово буває, що пішоходи, які вибігають, бачите, з автомобіля, їм може бути не видно вас і можуть здійснити наїзд. Домовились? Добре. Хотіли б вас сьогодні попередити і на майбутнє закликаємо. Не порушувати правила дорожнього руху, для цього є пішохідні переходи. Дякую, побачення. Всього доброго. Переходити не в встановленому місці. Буквально декілька метрів є пішохідний перехід. Чому не переходити на пішохідному переході? Його там давно встановили? Вже є тут, і буквально декілька метрів ще з правої сторони також є пішохідний перехід. Скажімо так. Ви знаєте, що одним із видів суттєвих дорожньо-транспортних пригод, це є наїзд на пішохода. Якщо пішохід не подбає про свою безпеку, то водієві, звісно, важче зреагувати, ніж пішоходу. Зрозуміло, я сам відповідаю за свою безпеку. Я це чудово розумію. Ми кричимо один голос, що потрібно зміни. Для того, щоб відбулися зміни, ми завжди повинні почати з себе. Кожен водій повинен їхати обов'язково з пристібнутим ремнем, тому що це його безпека. Кожен пішохід повинен переходити дорогу в визначеному для цього місці. І коли воно відбудеться, коли люди зрозуміють, що за їхнє життя і здоров'я несуть в першу чергу відповідальність вони, тоді буде порядок. Тому що на сьогоднішній день, якщо просто силові структури, якщо правоохоронна система буде одна в боротьбі, скажімо, з правопорушниками, нічого не вийде. Повинні долучитися всі, в першу чергу, громадяни, які, на жаль, звикли порушувати.